30-річний Денис Михеєв показує медаль, однак героєм себе не вважає. Зізнається, рятувати – то його покликання. У квітні він протистояв масштабній лісовій пожежі у зоні відчуження. Каже, життя постійно знаходилося в зоні ризику, а наслідки пожежі навіть могли перевершити Чорнобильську трагедію 1986-го. Фаніла радіація від 3 до 5, тобто допустима гранична у нас 0,5 мікрозівертів, а там у нас біла 3,5 і доходило до шестерки. И, в принципе, нашими совместными усилиями правильно расставили силы и средства, выбрали направление нужное. І можна сказати, що його спіймали верховий пожар. У Чорнобильській зоні вигоріло 11 тисяч гектарів лісу. Постраждали тварини. Приборкували полум'я понад 1000 ДСНСників і 250 одиниць техніки зі всієї країни. Тримаючи медаль, Денис каже, для нього державна нагорода стала приємною несподіванкою і тепер надихає на більше звершення. Мені, звісно, дуже приємно, во-первых. Во-вторых, чесно сказати, навіть додало більше стимула, більше рвання, так сказати, к роботі. Стати рятувальником Денис захотів ще у 10 класі. Після школи мрії не зрадив. Закінчив Академію пожежної безпеки і вже 5 років працює у 19-й пожежно-рятувальній частині Дніпра. З ним можна сміливо йти як на пожежу, так і в розвідку, говорять колеги. З Денисом ми вже працюємо практично вже 2 роки. Как командир, как человек, как друг, как товарищ, да, я его могу охарактеризовать только с лучшей стороны. Бути пожежником – це не просто робота, говорить Денис, а стиль життя. Відбутися у цій професії можливо тільки якщо маєш холодний розум, вмієш не зволікати і миттєво приймати точні рішення. І якщо за свою роботу чуєш слова вдячності, значить ти на своєму місці і все робиш правильно. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».